Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Першу скипку БПП, другу скипку БПП, третю скипку БПП, а скоринку у бюджет. Ось так само, як і цей віршик. Просто за суттю і убого за формою рештки імперії Януковича змінюють власників. І ми вже багато разів розповідали про те, як якийсь бізнес з орбіти Януковича перестрибує на орбіти представників нинішньої влади. Але сьогодні особливий день. Символічний. Вертолітний майданчик Януковича. Це символ корупції попередньої влади. Насправді, під назвою «Вертолітний майданчик» там прихований величезний бізнес-центр просто в центрі Києва, просто біля Верховної Ради. І ось цей символ корупції отримав нового власника. І ні, це не держава Україна, яка кволо намагається його відсудити мало не з часів революції. Але це, без сумніву, великий державний діяч. Ну, точніше, як в нас водиться, його менеджери. Валерія Іванова про перехідний корупційний символ і того, до кого він перейшов. Hi, Valeria. Nice to speak to you. Hi, Rima. Would like to talk about your... Тім, журналіст британської BBC. На початку цього року він приїжджав у Київ, шукав власника британської компанії, яку підозрював у міжнародних схемах з відмивання грошей. Власник цієї фірми – українець Сергій Московський. Але у Києві журналісти його не знайшли, розшукали в Німеччині. Ми подзвонили йому на звичайний робочий номер і запитали, чи дійсно він має значний контроль у Fine Road Business LLP, і чи може він розповісти нам про це більше. Він миттєво відповів: «Я нічого не знаю про Fine Road Business LLP» і поклав слухавку. Майже одразу після цього ми надіслали йому листа з переліком запитань, і він на них відповів досить швидко. Цього разу він сказав, що справді є акціонером Fine Road, і мене запевнили, що компанія не має відношення до відмивання грошей. Британців Сергій Московський цікавив через відмивання коштів, нас – участь у розподілі спадщини Януковича. Віднедавна Московський став власником компанії, що володіє скандальним об'єктом в центрі Києва. Британська Fine Road Business LLP – власник української компанії Amadeus Co., якій належить ось цей київський комплекс «Парковий». Тож у відповіді BBC Сергій Московський підзабув не просто якусь свою британську фірму. Він не одразу зміг згадати, що у його власності є величезний виставковий комплекс з місцею для посадки гелікоптерів. Більш відомий як вертолітний майданчик Януковича. Конгресно-виставковий центр «Парковий» – це переговорні кімнати й конференц-зали, дата-центр, концерт-хол, виставковий зал, тераси з краєвидом на Дніпро, підземний відкритий паркінги і, звісно ж, легендарний вертолітний майданчик, під прикриттям якого все це і зводилось. Тут понад 20 тисяч престижних квадратних метрів зі скандалом та оборудками, побудованих в охоронній зоні ЮНЕСКО. Нині навколо Паркового букет кримінальних проваджень. Він будувався на сумнівні кошти фірм з орбіти Януковича. На будівництво витратили близько 300 мільйонів гривень. І потенційно ці 20 тисяч квадратів можуть бути конфіскованими на користь держави. Та схоже, на комплекс вже є інші плани. Уродженець Краматорську Сергій Московський став власником Fine Road, а отже Паркового у грудні 2017-го. До цього комплекс лишався в орбіті біглого президента. Він миттєво відповів: «Я нічого не знаю про Fine Road Business LLP» і поклав слухавку. Оця забудькуватість нового власника наштовхує на припущення. Власник він лише формальний, за документами. А це означає, що є і фактичний. Хотіла вас спитати, як успішного бізнесмена, чи хороша інвестиція конгресно-виставковий центр «Парковий»? Ну, какое туда имею отношение? Еще пока нет.
Максим Єфімов – народний депутат від фракції Петра Порошенка. І на відміну від Сергія Московського, Єфімов – масштабна публічна фігура і в бізнесі, і в політиці. Нардеп володіє частками у більше ніж 500 компаній – в Україні, Швейцарії, Німеччині, на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Найвідоміший історичний бізнес Єфімова – Краматорський завод «Енергомаш-Спецсталь». Він його президент і акціонер. А Сергій Московський просто керує німецьким торговим представництвом Краматорського заводу Єфімова. Ви знайомі з Сергієм Московським? Конечно, знаю. Вы же все знаете. Вы же ему вопросы задаете. Що вас пов'язує, які відносини? Московский был торговым домом завода «Энергомаш-Спецсталь» долгое время его компания. Ну, бизнесмен в Германии, давно живет в Германии. Лет 20 наших отношений есть с ним. Тож у грудні Парковий записали на директора німецької фірми, який 20 років працює з Максимом Єфімовим, бізнесменом і політиком з президентської команди. А сам нардеп, як виявилось, добре розуміється у справах Паркового. Есть торговый центр «Парковый», который сегодня ничего, кроме какой-то длинной истории с бородой и различного рода слухов, и различного рода, назовем так, в кавычках, какашек, не имеет. А на самом деле это центральное место в городе, которое должно фактически быть бизнесом. Не считая нисколько это плохим, когда люди пытаются сделать из какого-то какашки, сделать конфету. Говорить Парковий, щодо якого ще не завершене розслідування прокуратури, придбали, аби очистити. Навіщо, на вашу думку, німецькому інвестору вкладатись в бізнес, який тут арештований? Здесь не нужно искать какой-то там второго дна, тройного дна. На самом деле за каждым движением наверняка есть какая-то логика. Если ты сегодня купил за одну цену, после этого ты очистил бизнес, то ты его продал и получил прибыль. Это не запрещено нигде. За декілька днів до цієї розмови ми дзвонили Максиму Єфімову, аби домовитись про зустріч. І жодній людині, як і самому нардепу, не говорили, що пов'язуємо його з об'єктом Парковий. Ми запропонували поговорити про його бізнес. І в цей момент депутат сам згадав скандальний комплекс. А чого це вопрос буде касатися? Хотіли поговорити про ваш бізнес, про інвестиції в український бізнес. Вы имеете в виду парк, вот эти все вопросы, связанные с всевозможного такого рода или что? Попри дивні обмовки, під час інтерв'ю політик не визнає себе фактичним власником Паркового. Наполягає, комплекс купив саме Сергій Московський, директор компанії, яка допомагає продавати продукцію заводу нардепа Єфімова в Німеччині. Це має бути багатий директор, аж раптом виявляється... Теоретически я рассматриваю вариант стать участником этого процесса. Но там же столько говна, извините за выражение, в этом процессе. Нужно хорошо подумать еще. Усе-таки нардеп визнає, що придивлявся до скандального Паркового. Я рассматривал этот парковый комплекс только в перспективе, в случае, если удастся сделать из него, очистить его от долгов, и его, возможно, будет выкупить у государства. Потому что тогда это интересно. А если быть человеком, который будет свою репутацию вложить на то, что там бороться с одними, бороться с другими, бороться с прокуратурой, ну какой там смысл? Если бы был просто обычным бизнесменом, можно было заходить туда, пытаться смотреть, какие нужны основания для суда, для того, чтобы это дело разваливать. Но так как этого сегодня нет, и я являюсь народным депутатом, то мне моя репутация дорого стоит. Планував, але пошкодував репутацію, і власником стала людина, якій депутат довіряє. До речі, останнім часом прізвище Московського почало з'являтися серед власників низки компаній Єфімова. Замість Єфімова. Йдеться знову про небезпечний для репутації бізнес в окупованому Криму. На Сергія Московського переписали кримські вітряні парки Єфімова. Вітряні парки теж перейшли, теж купили. Там ветропарк Керченский, да, там ветропарк Керченском, который там
есть, там да. І компанію «Дом Кримбуд» із земельними активами в Криму. Усі кримські фірми нардепа переписані на московського, платять податки Росії. Я предложил ему дом Крымстрой для того, чтобы... потому что у него гостиница там была или что-то, думаю, может быть, можно то же самое ему сделать. Просто именно с себя было снять эту головную боль, а московскому я доверяю. Для політика з фракції Петра Порошенка кримський бізнес з Росією справді токсичний, як і комплекс Парковий. Але хто насправді займатиметься його очищенням від кримінальних справ в Україні? Німецький директор чи український політик і бізнесмен з президентської команди? Місце для посадки гелікоптерів почали зводити у 2010 році для потреб Віктора Януковича. Разом з майданчиком за 2 роки будівництва виросло ще декілька поверхів. Червону стрічку на відкритті Паркового перерізав тодішній віце-прем'єр. Огромное спасибо инженерам и строителям, которые создали дополнительные возможности. А коли гарант втік з країни у водосховище, вже символу корупції Межигір'я, водолази виловили декілька сот тек з документами. З них стало відомо, будівництво Паркового курувала та, ймовірно, фінансувала компанія «Танталіт». Це та сама фірма, на яку було записано і Межигір'я, де мешкав Віктор Федорович. Згодом Генеральна прокуратура розпочала велике кримінальне провадження проти Януковича і його оточення. Один з епізодів – будівництво Паркового за нелегально отримані кошти на незаконно виділеній землі. По состоянию на декабрь 2017 года было 4 уголовных дела. Главное уголовное дело было в Генеральной прокуратуре по незаконному строительству. За версією головної справи, тодішній очільник Києва Леонід Черновецький незаконно виділив землю під вертолітний майданчик. Більше 2 гектарів під комплексом є особливо цінними землями, охоронною зоною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. И был еще брат-близнец в прокуратуре города Киева, брат-близнец большого дела по незаконному строительству, по таким же эпизодам, по такой же фабуле, в рамках которого и был последний громкий арест имущества Мадеуско. У цій справі Київської прокуратури суд наклав арешт на Парковий і передав його в управління держави. До вироку увесь цей комплекс – речовий доказ, що має перебувати на зберігання держпідприємства. Він уже рішенням прокуратури і є в державній власності. А ось це неправда. Парковий не став власністю держави. Він мав перейти в державне управління під час розслідування. А далі, залежно від вироку суду, або повернеться власникам, або буде конфіскований державою. Але навіть в управління держави Парковий не перейшов. Наразі підприємство не вступило в повноправні повноваження щодо користування даним майном. Вже 9 місяців управляти комплексом мало б держпідприємство, фінансування інфраструктурних проєктів. Тут кажуть про проблеми. Доступ до об'єкту тривалий час у нас не було. Передача відбулася в жовтні місяці. Передалися виключно об'єкти по рішенню суду. Без технічної і деякої бухгалтерської документації нам важко приступити до управління. Негайне виконання рішення суду покладено на прокуратуру Києва, але добровільно документацію власники не передають, а прокуратура виконання рішення суду так і не забезпечила. Чому? На наш запит в прокуратурі сказали, що ця інформація – таємниця слідства. Є певні труднощі при входженні на об'єкт, тобто при необхідності надання певної допомоги вона може сприяти. Тобто вона як суб'єкт, владний суб'єкт процесуальний, вона має певні повноваження щодо даного об'єкту. Тож фірма «Амадеус» тепер вже з новим власником продовжує і володіти, і керувати Парковим, і отримувати від нього дохід. Ані новий офіційний власник в Німеччині, ані новий директор комплексу в Києві поспілкуватися для підготовки цього матеріалу не захотіли. Ні, я ж говорю, в контексті даного проекту ми не зможемо поспілкуватися. Добре, а це якісь у чому справа, скажіть, будь ласка? Ну, на этот вопрос обязательно отвечать. Я просто касательно вашего запроса вам ответила, что... Ні, ну, може, є об'єктивні чи суб'єктивні причини? Ні проблем, ні причин. Просто
В контексте данного сотрудничества и данного интервью мы сотрудничать не сможем. Передача ж Паркового в управління державі може взагалі не відбутися. У держпідприємстві вже розглядають такий сценарій. Це передача нам на зберігання, це проміжне рішення в рамках кримінального провадження. Тобто воно не є остаточним. Можливо, рішення остаточно прийметься після цієї позапланової перевірки, яка призначена. Можливо, будуть ще якісь дії, я про це не знаю. Це слідчий має свої процесуальні права, якими він може користуватися. Тому наскільки воно в часовому просторі розтягнеться, важко прогнозувати. Держпідприємство і прокуратура не рвуться взяти під контроль скандальний комплекс на час розслідування. Чи не тому, що у вертолітного майданчика Януковича тепер новий власник. І це довірена особа депутата від блоку Петра Порошенка. А сам депутат говорить про необхідність очистити Парковий від негативного шлейфу. Тож якщо незаконність цього будівництва і злочинне походження грошей на нього таки не буде доведено, чи можна буде вірити в об'єктивність такого слідства?